Доброго дня! Вітаю вас у Чернівцях. Мене звати Микола Кушнір, я є директором Музею історії та культури євреїв Буковини. У 2019 році наш музей став партнером Інституту єврейської історії «Центропа», в рамках проєкту, метою якого було створити аудіогід про єврейські Чернівці. Аудіогід починається з цього місця, з театральної площі. Ми зараз стоїмо біля входу у єврейський дім, будівля якого була збудована у 1908 році на кошти єврейської громади нашого міста. Цей дім був місцем, де знаходилися керівні органи єврейської громади Чернівців, і до 1940 року він використовувався, власне, як за призначенням, як єврейський дім, як центр єврейського життя. Після Другої світової війни він був перепрофільований під Палац культури, і, власне, таким він зберігається і нині. У будівлі, яка безпосередньо примикає до колишнього єврейського дому, нині знаходиться школа. У 1860 році в цій будівлі відкрилася єврейська народна школа, і це була перша єврейська світська школа у Чернівцях, яку відвідали в основному діти асимільованих євреїв. Вона мала велике значення, оскільки давала можливість єврейським дітям здобувати вищу освіту, а також інтегруватися у тогочасне буковинське суспільство. За моєю спиною знаходиться ще одна знакова для єврейської історії нашого міста споруда. Це колишній іудейський темпль, або головна поступова синагога. Вона була збудована в 1877 році. Влітку 1941 року вона була спалена. Після Другої світової війни в ній відкрився кінотеатр, який існує і донині. Коли в Чернівцях з'явилася перша синагога, достеменно невідомо. Відомо лише, що вона була дерев'яною і проіснувала до російсько-турецької війни. Під час цієї війни, це було 18 століття, синагога була спалена, і деякий час в Чернівцях не було єврейського храму. Лише в 1799 році єврейська громада Чернівців знову отримала дозвіл на відбудову синагоги. Синагогу було вирішено збудувати цього разу з каміння, для того, щоб вона була довговічною. Будівництво тривало понад півстоліття і закінчилось в 1854 році. І на місці, де колись була дерев'яна синагога, постала велика, красива споруда, побудована з каменю, яка домінувала над цілим єврейським кварталом. Ця синагога була ортодоксальною синагогою і називалася Гройсешіл, тобто Велика синагога. Власне, її розміри говорять самі за себе. Зараз ми наближаємося до місця, з якого відкривається гарний вигляд на колишній єврейський квартал. Єврейський квартал у Чернівцях сформувався у 18 столітті і проіснував до Другої світової війни. Нині на території цього району знаходяться багато єврейських пам'яток. Більш детально про них ви зможете дізнатися з допомогою аудіогіда. Але ми сьогодні відвідуємо також декілька з них. Після Другої світової війни і впродовж другої половини ХХ століття кількість єврейського населення в Чернівцях зменшилася. Якщо перед Другою світовою війною в місті проживало біля 50 тисяч євреїв, то в наш час їх кількість залишилася лише приблизно 1000 осіб. Зараз ми наближаємося до меморіалу, присвяченого пам'яті в'язнів Чернівецького гетто. У роки Другої світової війни на території Нижнього міста, тобто на території єврейського кварталу, було створено гетто, куди 11 жовтня 1941 року румунська адміністрація переселила все єврейське населення Чернівців, а це 50 тисяч населення. Відразу почалися депортації євреїв з гетто до Трансністрії. Багато з них більше ніколи не повернулися у своє рідне місто. Тому на цьому місці у 2016 році з громадської ініціативи було влаштовано меморіал, який зараз видно за моєю спиною.
практично кожна будівля, яка знаходиться на цій вулиці, так чи інакше пов'язана з історією єврейської громади Чернівців. Але є окремі будівлі, на яких ще збереглися сліди єврейського минулого. Ось будівля номер 18 – це колишній товариський дім єврейського товариства «Махсікя Шабат». Це товариство з'явилося ще до Першої світової війни, але товариський дім був збудований уже міжвоєнний період. В цій будівлі знаходилася їдальня для малоімущих євреїв, а також пункт обігріву, який був важливий, особливо узимку. Ось ми зайшли на територію Чернівецького єврейського кладовища. Це кладовище вважається одним з найбільших у Центрально-Східній Європі. За приблизними підрахунками, тут поховано біля 100 тисяч осіб. Це кладовище було закладено на цій території в 60-х роках 19 століття. Старе єврейське кладовище, яке знаходилося неподалік синагоги у центрі міста, було вже переповнене, тож виникла потреба закласти нове. У цій частині кладовища поховані багато представників чернівецької єврейської еліти 19-ї і першої половини 20-го століття. В основному це були багаті впливові люди, банкіри, промисловці, адвокати, лікарі, функціонери чернівецької єврейської громади, рабини і багато інших людей. Зараз ми підходимо до могили ще одного відомого представника чернівецького єврейства. Це Еліезер Штайнберг. Штайнберг був відомим поетом-байкарем, який був улюбленцем чернівецької публіки і визначав культурне життя чернівецького єврейства у 20-ті, на початку 30-х років 20-го століття. На території цього кладовища є також братська могила, в якій покоїться жертви Голокосту. Ця трагедія сталася на початку липня 1941 року, після того, як в місто зайшли румунські і німецькі військові. Уже в радянський час на місці поховання з'явився пам'ятник із надписом про те, що тут покоються радянські громадяни. І лише в наш час з'явилося невеличке уточнення, що мова йде саме про єврейських жертв. В пам'ять про них залишимо цей камінь за давньою єврейською традицією.